бабушка вкладала придумала. Ні, все, мій хороший, все. Це песик на ім'я Патрон. У чотирилапого рани на голові від російських кабів. Тече кров з вуха та травмовані лапи, розповідає зооволонтерка Олена Пилова. Патрона ми вивезли з Оріхова 10 днів тому. По запиту від хлопців поліцейських. Ці хлопці просили нас вивезти на цей раз собаку, який до них прибився нещодавно. Бігав веселий, але після прильоту кабів він зайшов у відділення. Він цього не робив до цього. І ліг, дуже слабкий, без апетиту, помирав. Поліцейські не знали, чия це собака та звідки, розповідає Олена. Однак надали йому притулок та назвали Патроном. Зооволонтерка каже, він був дуже компанійський та любив їх. Тому, коли чотирилапий дістав поранення, миттєво зв'язались з волонтерами. З хлопцями ми там зустрілись, забрали, ще забирали собак тоді в той виїзд. І вже тут бійці підтримували Патрона, вони казали, що це наш побратим, ми його чекаємо, і закривали кошти на його рахунки. Коли Патрона привезли на лікування до Запоріжжя, він тиждень лежав і не міг підвестися. Лікарі не знали, чи одужає пес, розповідає Олена Пилова. У чотирилапого було запалення, біль, травми голови та лап. Також він довго відмовлявся від їжі. Зараз він веселий, з гарним настроєм. Почав їсти, нам залишилось впоратись з ранами, і по аналізам він теж вирівнявся, то він вже скоро зовсім на виписку. Після я по травці йду, а ти по дорожці, так? Да? Кілька днів тому знайшлась і родина Патрона, каже Олена. Його власниця побачила у соцмережах волонтерів фотографії песика і впізнала його. Це люди виїхали давно з Оріхова, а до песика їздили кожен тиждень. Або годували самі, або залишали йому їжу, і ось він зник. Мабуть, був якийсь приліт або якийсь обстріл дуже жахливий, що собака забігла, і вони його загубили, і дуже зраділи, вчора приїжджали. Патрон, з'ясувалося, що він Космос, це його рідна кличка, він зрадів. Лікарі поки не відпускають Патрона Космоса додому, каже Олена Пилова. Долікуватися чотирилапому потрібно ще тиждень, і після цього його віддадуть рідним. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.